тим часом у Львові моляться та відряджають людей до Києва, а на Харківському Євромайдані заспівали росіяни. Як це було? Дивіться далі. Недільне віче на Львівському Євромайдані розпочалося молебнем за український народ. Учасників поменшало. Багато людей поїхали на мітинг до Києва. Втім, до пам'ятника Тарасові Шевченку прийшли понад 10 тисяч людей. Багато хто з дітьми. Прийшли сьогодні своїми батьками, щоб, щоб відволівати за свою Україну, щоб все-таки ми прийняли, президент прийняв це рішення про Євросоюз. Повернувся з Майдану в Києві. Це вже мій другий майдан у моєму житті. Є маса емоцій. Рекордна кількість одеситів вийшла підтримати столичний Євромайдан у неділю з півтисячі мітингарів. Та для мільйонного міста це все одно мало, кажуть активісти. Щоб залучити до протестів більше громадян і пояснити свою точку зору, надрукували листівки. Їх роздаватимуть у кафе, торговельних центрах і просто на вулицях. Багато думають, це по поводу Євросоюзу, але це ведь не так. Більше 1,5 мільйона людей зібралось тільки за один день, тільки по одному, тому що Беркут загнав простих студентів. На Тернопільському майдані на всенародному віче 7 тисяч мешканців міста вимагали свободи для людей, яких побили в Києві на Майдані. І досі утримують в лікарнях під вартою або у СІЗО. Серед них і тернополянин Микола Лазаревський. Зараз він у важкому стані у київській лікарні швидкої допомоги. В нього зашита голова, в нього переламані ребра і ніс. І побої зняли буквально на п'ятий день, коли вже фактично нічого не видно. Харківський Євромайдан отримав підтримку з Росії. У неділю перед протестувальниками заспівав російський рок-гурт «Умка» і «Бронєвік». Крім них, гурти з Полтави, Сум, Донецька та Дніпропетровська. Послухати пісень та потанцювати на морозі зібралося більше тисячі людей. Я не люблю політику, я не підтримую ніяких політичних партій, ніяких движень. Я уверена, що кожна нація має право на самоопределення. Тетяна Федоркова, Ірина Яковлева, Зоряна Догань, Володимир Телюк. Інформаційна програма «События».